Привіт, мої любі, вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати просто пухові пиріжечки. У мене сьогодні вони будуть з черешнею, але, звісно, ви можете варіювати в сезон різних ягодок, використовувати різні ягодки, шматочки фруктів, можна з яблуками, з грушею, надзвичайно смачне дріжджове тісто, легке приготування і начинка. Готуйте обов'язково, пиріжки розлітаються просто на ура. Так, тут у мене 150 мл молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, таке тепленьке, приємне тепленьке молоко. Додаємо із загальної кількості цукру приблизно 1 столову ложечку і додаю дріжджі. Можна використовувати сухі, можна свіжі пресовані. У мене сьогодні свіжі пресовані, їх знадобиться 15 грамів. Якщо будете використовувати сухі, їх знадобиться в 3 рази менше, тобто 5 грамів. Ось так в руці я їх розминаю, додаю. Все це ретельно перемішуємо в і із загальної кількості борошна додаємо ложок 4-5. Тут не дуже принципово, головне, щоб у вас вийшло таке рідке тісто. Все, накриваємо зараз це борошничком або харчовою плівкою, залишаємо на 10-15 хвилин. Тобто ми приготували опару. Я завжди раджу готувати опару, тісто буде набагато пухкішим. Тому обов'язково цей крок не пропускайте, 10-15 хвилин, просто зачекайте, а результат вас дуже порадує. Минуло 10 хвилин, ось так чудово запрацювали дріжджі, опара просто чудова. Додаю весь цукор, який по рецепту я використовую, 80 грамів. До речі, весь рецепт, як завжди, ви знайдете в описі під відео з кількістю в ложках, зможете приготувати без вагів. Додаємо пів чайної ложечки солі і я додаю 1 чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку. Додаю також 4 столові ложки рослинної олії. Можете замінити на розтоплене вершкове масло. Додаємо також одне яйце кімнатної температури, витягнути його завчасно, і я додаю один білок. А жовтком буду змазувати пиріжечки. Білок додали, а жовток поки прикрийте, щоб він вас не обвітрився. Все це ретельно вінчиком перемішуємо до однорідної маси і поступово додаємо борошно. Обов'язково додавайте десь 3-4 підходи, ви зможете вчасно зупинитися, щоб не дати лишнє борошно. Я додаю і спочатку перемішую вінчиком, потім перемішую лопаткою, і коли вже тісто так буде збиратися в одну грудочку, можна вже підключати руки. Сьогодні на замість тіста у мене пішло 450 грамів борошна, але в рамках 2-3 столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно, різне за розміром яйце може бути, тому враховуйте цей факт. На цьому етапі руками вимішую хвилиночок 4-5, цього вистачить. Якщо у вас є комбайн, можете дати цю роботу комбайну. Але насправді руками це робити зовсім не складно. Вимішуємо тісто і наше тісто готове. Ось таке чудове тісто вийшло. Тепер я беру просто скрипком і так його на центр роблю грудочку і накриваю харчовою плівочкою або рушничком і даю йому підійти. Можете перекласти просто це тісто в іншу ємність, змазану олією. Вибирайте для себе варіант, той, що вам підходить. Тепер тісто потрібно залишити, дати йому підійти. Десь приблизно 50-60 хвилин. Тісто має збільшитися в об'ємі в 2-2,5 рази. Тісто в мене підійшло, тепер під поверхню підпиляємо трішки борошном. Ось так чудово підійшло тісто, бачите, воно все пронизане пузирьками повітря. Перекладаємо тісто на поверхню, тісто обминаємо і візуально я розділяю на два шматочки для зручності. У мене буде 2 дека пиріжечків. І кожен цей шматочок, з нього роблю ось таку кульку, завертаю тісто так всерединку, таку формую кульку. Тепер можете накрити або харчовою плівочкою, або цією самою ємністю, в якій вас підходило тісто. І залишаємо на 10 хвилин, щоб тісто трішки відпочило. В цей час підготуємо начинку. У мене тут 300 грамів свіжої черешні. Я її помила, вийняла кісточку і відправила на сито. Це важливо, щоб вся рідина, яка буде виділятися, вона йшла в ємність і не виділялася в пиріжках. Ми ще будемо давати крохмал. Якщо у вас буде ягода не свіжа, а заморожена, то ліпше її тоді проварити все ж таки з крохмалом. У мене сьогодні свіжа, тому я її не проварюю. Додаємо сюди цукор за смаком. Я додаю лише 2 столові ложки. Можете попробувати і додати більше. І 1 столову ложку з помірною гіркою додаю кукурудзяного крохмалу. Можете використовувати і картопляни, якщо хочете. А з кукурудзяним виходить мені краще, але дивіться по наявності. Тепер все це перемішуємо. І начинка в мене готова.
Приступаємо до формовки пиріжечки. Поки один шматочок тіста відправляємо в ту ємність, де вас підходило тісто, накриваємо харчовою плівкою, а з одним шматочком будемо працювати. Цей шматочок тіста, я з нього формую таку ковбаску і розділяю її на необхідну кількість частин, скільки в мене буде в першому деці пиріжків. У мене буде десь 8 ось таких шматочків, кружечків, так? І тепер беру перший шматочок і беру качалочку, розкачую в пласт. Товщина приблизно 2-3 мм, тобто досить тонко. Викладаю сюди начинку, десь, ну, в залежності від величини черешні. У мене 5 черешень. І формую ось такий трикутничок. У мене перше деко буде в вигляді ось таких трикутників. І ще раз показую, як я формую цей трикутничок. Готові пиріжки викладаємо на деко з пергаментом і по такому принципу формуємо перше деко пиріжків. Тепер пиріжечки накриваємо харчовою плівочкою або рушничком і залишаємо останній раз підійти на хвилиночок 15-20. В цей час розігрівайте духовку на 180 градусів верх-низ без конвекції. Коли пиріжечки підійшли, змазуємо їх відкладеним жовтком, до нього додайте 1 столову ложку молока, щоб було більше. Перемішайте і цією сумішю змазуємо пиріжечки. Відправляємо випікатись пиріжки 180 градусів верх-низ без конвекції приблизно на 18-20 хвилин. Хвилин 18 не зачіпайте їх, щоб вони максимально підійшли, не відкривайте духовку, а потім готовність перевіряйте серединки зубочисткою. Вона має виходити повністю сухою. Наступне деко, у мене тут такий мікс, я тут і в вигляді рогаликів, і в вигляді подушечок, і в вигляді, ну, тут у мене мікс. Я не буду вже збільшувати кількість відео, тому не буду вам показувати, як їх формувала. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях наступні пиріжки, покажу формовку саме таким чином. І ось такі румяні, красиві пиріжечки в мене вийшли. Вони просто як пушок, надзвичайно м'якенькі. Ось я вам розірву, покажу, який він всередині, багато начинки. Надзвичайно смачний, в ньому все вдало поєднується. Обов'язково приготуйте, рецепт робочий. Я сподіваюся, вам сподобається. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайк, коментуйте. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. І підписуйтесь на канал. Дякую вам, скоро зустрінемось. Пока-пока!